Окупанти щось готують на Сумщині. Буде наступ? Яка ситуація на Харківщині та чи вдалося зупинити просування ворога? Усі деталі вже за мить. Ви на фабриці новини. Мене звати Анастасія Федор. Росіяни можуть найближчим часом почати вторгнення на Сумщині. Українські військові повідомляють, що окупанти щось планують на кордоні з областю. Зокрема, про це написав боєць 24-ї бригади «Айдар». За його словами, загарбники підтягують техніку ближче до лінії бойового зіткнення. Водночас зауважив, що вона розміщена не настільки близько, щоб по ній можна було завдати удару. Проте вже згодом військовий повідомив хороші новини. Каже, сили оборони таки дістали до 2 танків армії РФ і знищили їх ще на території Російської Федерації. Поки окупанти не ризикують йти в наступ та застосовують свої звичні методи терору, обстрілюють мирних жителів Сумщини. Влада регіону повідомила, що за минулу добу росіяни здійснили 32 обстріли, 166 вибухів зафіксували у 10 громадах області. Ці обстріли мають конкретну мету – посіяти паніку серед жителів Сумщини та Харківщини. Так вважає керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Каже, Путін хоче видати обмежені дії у прикордонні за підготовку до наступу на Харків та Суми. Далі цитую. Паніка в Харкові і Сумах дозволила б ворогу дати просувати тему переговорів, тему миру на російських умовах і заяви Путіна, що він готовий до переговорів, але російські війська не повинні виходити із захоплених територій. Це бажання налякати українців. Кінець цитати. Зауважу, що плани Росії наступати на Сумщину підтвердив Кирило Буданов. За інформацією очільника ГУР, командування РФ зосередило основні свої сили біля російського населеного пункту Суджа на кордоні з Україною. Звідти вони нібито хочуть піти на Суми. Операцію планували здійснити через кілька днів після вторгнення на північ Харківщини. До речі, окрім наступальних дій у прикордонні, росіяни тримають під прицілом сам Харків. В ніч на 17 травня вони завдали ударів дронами та ракетами по місту. За даними очільника області Олега Синігубова, кілька БПЛА влучили по відкритій території. У результаті пошкоджено 4 будинки та будівля адмінрайону. Крім цього, по Немишлянському району окупанти запустили ракету С-300. На щастя, обійшлося без руйнувань та постраждалих. Із Харкова перенесімося до Вовчанська. Генштаб стверджує, що ситуація там контрольована. Українські захисники тримають оборону, ворог не може вибити наші війська з позиції у місті та на його околицях. Водночас армія РФ тільки завчора втратила на цьому напрямку 160 військових. Голова Харківської ОДА Олег Синігубов додає, що активне просування росіян вдалося зупинити. Мовляв, українські військові працюють над стабілізацією лінії фронту і зменшенням площі сірої зони. Цитую. На деяких напрямках нашим військовим вдалося повернути собі більш вигідне становище. І вони завдають поразки живій силі, військовій техніці та озброєнню ворога у досить великих кількостях. Кінець цитати. Частково цю інформацію підтверджує наш військовий оглядач Василь Пихньо. Каже, просування росіян дійсно вдалося зупинити. Далі пряма мова. Дуже інтенсивні бої відбуваються у самому місті Вовчанськ, яке потроху червонішає. Ну і, як я сказав, що вочевидь, напевно, що буде переходити лінія бойового зіткнення до лінії річки. Окупанти намагаються просунутися вглиб населеного пункту, щоб там облаштувати свої позиції. Окупанти намагаються, і зрештою вже було помічено в центральній частині, в гіперцентральній частині, в межах Вовчанської центральної лікарні. Вчора поширювалося таке відео в багатьох точках північної частини міста, але відносно, навіть не відносно, їх вдається стримувати, їх вдається величезній кількості знищувати, однак все ж таки ми розуміємо, що це все відбувається в межах уже населеного пункту, і Вовчанськ потроху стирається. Що відбувається у самому місті? Це можна побачити на кадрах від бійців ГУР. Вони показали перебіг вуличних боїв у Вовчанську. Зокрема, на відео можна побачити роботу групи «Стугна» спецпідрозділу Тимура ГУР МО України. Бої дійсно вже точаться у міській забудові. Ворог намагається просуватися з півночі міста у бік центру. Перебігає від будівлі до будівлі. Частково його наступ стримують за допомогою стрілецької зброї. Також велике скупчення росіян
уражають дронами. Бої у Вовчанську тривають. Крім цього, позитивні новини надійшли із Генштабу. Там повідомили, що за минулу добу Сили оборони знищили 2 літаки окупантів і 1 гелікоптер. Жодних деталей про ліквідовану російську авіацію Генштаб не навів. Ми продовжимо стежити за ситуацією як на Харківщині, так і на інших ділянках фронту. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Дякую за увагу і до зустрічі.